Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те святе, що народиться, буде Син Божий. З такими словами звернувся Архангел Гавриїл до Діви Марії. Для неї, звичайної дівчини, яка виховувалася при церкві, така подія такого формату, це була, я б сказав, якоюсь такою найшокуючою в якомусь плані. Але вона не розгубилася. Вона сказала: так, ось я слуга Господня, хай буде твоя воля. І от чи ми вміємо годитися з Божою волею? Чи ми вміємо служити так, як служила Богородиця, все своє життя? Іконографія Благовіщення – це зображення доброї новини для людства, як говорить сама назва цієї події. Одночасно це свято великої радості, бо довгоочікуваний прихід Месії сповняється. Свято Благовіщення допомагає кожному християнину в своєму житті навчитися приймати Божу волю, кажуть священики. Це особливо актуально зараз. Чи ми скажемо так і підемо захищати свою вітчизну, чи ми будемо маневрувати, будемо ховатися? Якщо ми будемо ховатися, це означає, що ми не довіряємо Богові. А ми мусимо цілковито і беззастережно, подібно як Богородиця, повірити своє життя у руки Божі. Бо бойтеся, що ми живемо в часі, де небезпека може на нас чекати на кожному кроці. Тому, каже народна приказка, без Бога ні до порога. Тому нехай кожен наш крок буде з Богом, а, наприклад, Богородиця, яка завжди його казала так, ми будемо подібно до неї уподібнюватися у житті, щоб стати святими і ревними християнами. В духовному центрі, що входить у двадцятку найбільших марійських духовних центрів Європи, зарваниці будують єдину в Україні копію Назарецької хатини Богородиці. Оригінал хатини знаходиться у місті Лоретто, Італія. За переказами, саме в ній відбулася подія Благовіщення, коли Архангел Гавриїл благовістив Пречистій Діві Марії про народження Божого Сина. У проєкті будівництва Назарецької хатини Богородиці в Зарваниці передбачено оригінальні розміри та вигляд конструкції. А всередині – мозаїка, яка відображає події життя Пресвятої Богородиці.